З незабутніх часів Синайський півострів був воротами між Африкою та Азією. Тут Бог говорив з Мойсеєм і дарував йому скрижалі з заповідями. Через ці землі пролягав легендарний шовковий шлях. Сучасний Синай не менш захоплюючий. Він відомий своїми золотими пляжами та комфортабельними готелями. Тут тепле море, якому за красою та різноманітністю коралів, морської флори і фауни немає рівних у цілому світі. А ще тут є дивовижні гарячі джерела та незвичні місячні пейзажі знаменитого кольорового каньйону. Синай стрімко розвивається. Тут будують нові готелі, органічні ферми та станції з опріснення води. Подорожі – це єдина річ на світі, купуючи яку, стаєш багатшим.